Телеканал КРТ представляє. Почуття стилю рідко буває природженим. Його потрібно постійно розвивати та удосконалювати. Адже не все, що пропонується модельєрами та стилістами на подіумах, підходить звичайним дівчатам. Як навчитися стилю та що потрібно враховувати, створюючи образ на кожен день, тільки у Вікторі Моди ви дізнаєтеся відповіді на всі ці питання. Сьогодні в програмі наречення під прикриттям на Київ Fashion Week. Мастхеви для вішалки. Тренди та антитренди манікюру 2020. Кому зірок Голлівуду забракло смаку на червоній доріжці? Стилісти кажуть, що надивленість формує почуття стилю. Тому я вирішила завітати на найбільшу в Україні B2B-виставку «Київ Fashion Week». Що ж, цікаво, чи буде там на що подивитись? Київ Fashion Week – це 45-та міжнародна виставка моди та стилю, а також провідний B2B-майданчик української індустрії моди. Двічі на рік професіонали модної галузі збираються разом для того, щоб представити тенденції розвитку моди та тренди майбутнього сезону. Нові колекції одягу, білизни, купальників, тканин, аксесуарів та фурнітури, а також отримати нові пропозиції та формати співпраці для партнерів. Київ Fashion Week – це не тільки чудова платформа для налагодження свого бізнесу, а й гарний майданчик для того, щоб пошопитися. Наприклад, оцю кепку я купила собі за 300 гривень. Чисельні подіумні та бізнес-заходи, що супроводжують виставку «Київ Fashion», створюють атмосферу для плідного спілкування виробників, байерів і дистриб'ютерів. Серед цікавих речей я звернула увагу на еко-сумочки з різних деревневих порід, які прийшли на український ринок нещодавно. Тут сочетання йде і екологічно чистого матеріалу, як натуральне дерево, і використовувала... Сейчас очень модно в тренде именно материал и ниточка с глиттером. Это эксклюзивные вещи, то есть не у каждой модницы это будет. Сколько коштует приблизно одна сумочка? Например, вот эта вот модель саквояж 1900 гривен стоит. Ну, я уже тоже смотрела, чтобы было и доступно нашему среднему потребителю. Есть и где нет дерева, вот более дешевле модель 1000 гривен. В таких сумочках використовується спеціальне покриття та якісна фурнітура, яка захищає їх від зовнішніх руйнуючих факторів, таких як волога, мороз тощо. Перед тим, як збирати сумочку, всі абсолютно деталі пропитувалися спеціальним средством, водостойким, грязестойким, тобто влагу не буде впитувати, спеціально обрабатується кожна деталь. В Америці та Європі вже давно такий аксесуар користується великим попитом. Навіть можливо відвідати майстер-класи, де навчають робити їх самостійно. Блукаючи серед торгівельних рядів, чого я тільки не бачила. А ці речі я дуже нараджу вам купувати, тому що це повні антитренди сьогодення. Зустріла я на своєму шляху хлопців та дівчат у спідній білизні, піжамах та халатах. Дуже здивував торгівельний майданчик зі шкіряними аксесуарами, які, до речі, користуються великим попитом серед напрямків бізнесу в Україні. Що ви тут робите? Що це за речі? Для кого вони? З чого ви їх виробляєте? У нас аксесуари із натуральної кожи і екокожи. Ну, это и на каждый день, и для, например, для съемок модельных, или для танцев. Ну, девочки молодые одевают. Я довольна этим бизнесом в Україні. Наостанок мене дуже порадували дівчата у весільних сукнях, які ніби попелюшки очікували на свого принца. Дівчата, добрий день. Скажіть, добрий. Ви шукаєте відчайдушно собі молодика чи що? Ні, ми шукаємо відчайдушно собі оптовика. Не відчайдушно, але шукаємо. У мене одна подруга, вона дуже бажає вийти заміж. Скажіть, може їй також прийти у весільні сукні у людне місце? Може це допоможе їй?
Ну, мені здається, що з криші вийде заміж, якщо вона прийде в гарній нижній білизні, щоб знайти жениха. Якщо ви відчуваєте себе дуже самотньою, приходьте сюди, надягайте весільну сукню, і може ви зустрінете свого чоловіка. Головний закон стилю говорить, свій список речей must have ви обираєте собі самі. Але я хочу поділитися з вами трьома must have-ами жіночого гардеробу, які повинні бути обов'язково у кожної красуні. Мастхеви – це предмети одягу, які обов'язково повинні бути присутніми в гардеробі кожної дівчини. Так би мовити, на всі випадки життя. А випадки бувають різними, тому я, порадившись зі стилістами, склала топ-3 мастхеви жіночого гардеробу, які будуть вам у нагоді. Мастхев під номером 1 – вечірня сукня. Вона просто повинна бути у вашій шафі. Вишукана вечірня сукня – це справжня коштовність у гардеробі. Що може більше прикрасити жінку, ніж карколомний наряд, в якому вона здатна відчути себе королевою? Якщо вас запрошують на день народження, на вечерю, в ресторан, вечірня сукня перетворить вас в чарівне створіння, від якого неможливо буде відвести очей. А тому перший мастхев гардеробу – це, безперечно, вечірня сукня. Мастхев під номером 2. Діловий костюм. Сьогодення діловий костюм – мастхев в будь-якому жіночому гардеробі, незалежно від комплекції власниці. Адже це обов'язковий елемент дрес-коду, так що без нього не обійтися ні на роботі, ні під час важливих переговорів. Діловий костюм може складатися з брюк, спідниці, сорочки та піджака, а також може бути просто сукнею з піджаком. Мастхев під номером 3. Повсякденна сукня. Така сукня є предметом гардеробу, який підкреслює жіночність своєї власниці кожен день. Практичність такого наряду в тому, що його можна перетворити в будь-який лук. Вдягнути зверху піджак, куртку, скомпонувати з відповідним аксесуаром, наприклад, з будь-яким видом поясу. Вдягнути кросівки чи босоніжки. І чудовий та стильний вигляд вам гарантовано. Доглянуті руки, так само, як і якісне взуття, це перша ознака гарного смаку. Руки – це візитна картка кожної дівчини, а тому їм потрібно приділяти достатньо уваги. Як доглядати за своїми руками, враховуючи власні смаки, антитренди та тренди сучасного манікюру – дивіться далі. Недоглянуті нігті, суха шкіра рук – усе це може назавжди зіпсувати враження про вас. Тому цю частину програми я хочу присвятити простим рекомендаціям по догляду за руками. Перш за все, потрібно знати елементарні речі, такі як, наприклад, миття рук та використання зволожуючого крему кожного дня. Але для того, щоб шкіра була м'якою, гладкою, пружною і красивою, потрібен правильний систематичний гігієнічний догляд за руками. А інколи навіть профілактичні процедури. Как говорят, глаза – зеркало души, то руки – это визитная карточка любой женщины. Неважно, от возраста, начиная там, с 12 лет, уже девочек надо приучать ухаживать за ручками. Это может быть просто подпиливание ногтевой пластинки, да, и там, потом уже с возраста это идут уже покрытия цветными лаками. А также есть более стойкие покрытия, там гель-лаками, которые сейчас очень популярны. Но ухаживать за кожей рук надо в любом возрасте. То есть чем раньше мама приучит своего ребенка, девочку, да, тем дольше ей ручки будут выглядеть красивыми и молодыми. Регулярне застосування пом'якшувальних і зволожуючих засобів, що оживлять шкіру, може зробити м'якими і красивими руки, що навіть огрубнули. Зимой это обязательно должны быть крема, которые более питательные идут. То есть нельзя наносить крем за час до выхода на улицу, поэтому стараться все процедуры, манипуляции с кожей проводить все-таки перед сном. Либо, если вы уверены, что вот вы пришли в офис после улицы, наносите питательный крем, не сильно жирный, чтобы он не сильно масляной был, и можете уже сидеть на работе непосредственно, чтобы кремчик у вас работал. У 21-му сторіччі не для кого не таємниця, що більша частина дівчат регулярно відвідують салони краси чи приватні кабінети послугами манікюру. Але не всім подобається наносити різні кольори на нігті та використовувати більш щільні засоби для покриття нігтьової пластини. Тому існує така процедура, як біоманікюр та спадогляд за руками, який займає мало часу, а результат тримається на протязі багатьох тижнів. Thank you.
можете найти как и в дорогих брендах, так и в наших, даже украинских производителей, можете найти шикарный спа-уход. Это может быть скрабирование, нанесение маски, парафинотерапия. Это может быть аромасвеча для массажа используется, она тоже хороший эффект дает. А сейчас вот очень популярно совмещать биоманикюр, то есть не обрезной маникюр, когда мы просто отодвигаем кутику. Максимум, что мы можем сделать, это отрезать заусенчик. Ну, это больно просто, если он растет, он цепляет там за волосы, за одежду, это не очень приятно. Ну, вот то, что можно детально удалить, так сказать, да. Наносится специальная перчатка-маска. Она работает, то есть заменяет процедуру парафина, но очень хорошо работает на руках. И так как там идет небольшое содержание мочевины, то есть она не столь агрессивная будет, как профессиональные уходы по угрубевшей коже, да, то тут получается масочка сработает на питание, на отшелушивание мертвых клеток. То есть одна процедура, уже виден результат хороший, вторая, третья процедура, то уже будет просто надолго. Подлечивается кожа и надольше хватает этого результата. Після спа-манікюру шкіра стає гладкою і ніжною, як у немовляти, а нігті міцними і здоровими. Спа-манікюр дуже добре допомагає при ламких нігтях, сухій та обвітреній шкірі рук, що шаруються. Також ця процедура незамінна в осінньо-зимовий період і потрібна в якості постійного догляду для тривалої краси і молодості ваших рук. Які тренди манікюру 2020 сяють на пальчиках модниць вже зараз? Які антитренди важливо забути вже сьогодні, а деякі стерти ще учора? Модні тенденції і модні новинки, класика, яка вічна, ідеї, які варто розглянути і втілити в життя. Ну, як і во всьому, зараз приветствується мінімалізм. Тобто, якщо це покриття на руках, то воно має бути однотонним. І навіть останні тенденції моди, іменно в манікюрі, ми від нюдових відтінків перейшли безцветным покрытием, либо просто оставляем чистый ноготь, легкий полироль, чтобы это выглядело естественно. Но опять же таки, любительницам длинных ногтей, они есть, они всегда будут. Я советую все-таки придерживаться тонкой грани с дизайнами. Почему? Объясню. Если вы делаете дизайн, если вы любите стразы, пускай это будет немножко. То есть на одном пальчике, как элемент. То есть уже не модно залепить все ногти камнями, уже не модно нанести везде куча там непонятной мишуры, наклеечек, то есть сочетать несочетаемое. То есть если это геометрия, то это должны быть хорошо видны и четко прорисованы тонкие линии. Если это флористика, то цветочки должны быть нежные и воздушные. Если это втирка, блестки, то это должно быть не напыщено, то есть это не должны быть яркие цвета. То есть втирка тут больше и блесточки используются как добавление такого акцента цвету. Но опять же, больше любят сейчас нюдовые оттенки и натуральные покрытия, что будет. Если взять весну, то весной будут популярны серые, фиолетовые оттенки, нюдовые, то есть бежевые, розовые пастельные и лиловые оттенки. А антитрендовые? Ну, антитрендовые – это когда… Не могу сказать, что какой-то цвет антитрендовый. То есть цвет нет, а вот именно дизайн – да. Когда много всего и побольше. То есть побольше блесточек и камней, это вообще не относится к этому сезону. Згадаємо, циклічна мода, і скоро її тренди, що зійшли у небуття, знову можуть заблискати на кінчиках пальчиків. А тому, не обертаючись на капризи моди, простіше ходити з просто красивим манікюром. Будьте красиві! Вони ніколи не замислюються про ціни на речі. Їх не турбують великі розтрати. В їх розпорядженні кращі будинки моди та топові стилісти з іміджмейкерами. При всіх привілеях зіркам Голлівуду все одно вдається виглядати без смаку, а часом і зовсім провально. Рубрика «Модна критика» разом з дизайнерами та стилістами влаштовує розбір модних образів зірок на червоних доріжках та інших зіркових вилазках. Отже, сьогодні в центрі уваги Critics Choice Awards 2020. Добрый день, меня зовут Наталья Кравченко, владелица студии НК. Хочу сегодня прокомментировать одно из событий наших модных известных личностей. И приступим. Так, одно из первых, которых попросили прокомментировать, модель моя любимая Дженнифер Лопес. Великолепно. Она себя в этот раз, конечно, преподнесла шикарно. По сравнению с предыдущим событием, где она немножечко оказалась в топе наихудших. Здесь она просто великолепна.
красивыми боковыми подрезами подчеркнула свою талию. Аккуратно, хоть и блеск в атласе, но это великолепно. Молодец. Как всегда, минимум аксессуаров, четкие линии. Великолепно. Рэйчел. Красиво. Тоже в топе. Тоже опять выигрышный цвет. Но, как по мне, слишком она не подчеркнула свою фигуру. Она ее бы сделала просто очень плотно. Хотелось бы какой-то тоже легкости или уже затянуть тогда талию в таком случае. Но это мое, конечно, сугубо может быть мнение. Но хотелось бы больше подчеркнуть что-то. А так получились грубые формы. Я не увидела здесь чего-то актуального и красивого. Цвет да, тот нет. Да, она попала в наш нынешний тренд. Очень красивый верх. Очень. Как раз вот актуально в этом году. Вот этот все акценты, часть с имитацией нижнего белья, особенно корсетной части, яркость краски тоже само собой. Все выразительно, красиво подчеркнуло фигуру. С юбкой, я бы сказала бы, простовато, хотя, может быть, это и сыграло роль. Она акцентировала только верхнюю топовую часть. Ну, это, как говорится, тут уже эпатаж. Тут уже, я так думаю, что играла с Нина просто быть в тренде, а именно на эпатаже. Что, начиная от прически, очков, аксессуаров, даже обувь под костюм, это вот анкетка. Поэтому тут уже... Плюс ткань с содержанием вот этой вот плотной органзы, которая сейчас в этом году, кстати, это будет модно. Очень интересно, это плечевая часть, большой воротник. Оригинально. Но здесь, я так думаю, тут уже играла семейно не на том, чтобы... А главное, чтобы показать, что он именно очень-очень уж у нас на виду. Так, Оливия Уайлд. Яркие тона, красивые рукава, неплохо, но... Опять же, провал в фигуре. Вот немножечко такое, извините, изображение обабленное, немножечко вот вариант. Я бы его не назвала топовым. Вот как по мне. Цветовая гамма да, а все остальное, но слишком. Это вот если брать, может быть, как раз по затек, да, когда были такие все свободные варианты, может быть, было бы оригинально. Здесь для меня я не видела ничего интересного. Да, следующий мой Кейтли Девер. Фатиновое платье. Я считаю, что эти модели уже были того года. Это немножечко ушло. Да, красивые пудры тона, это также тот год. Еще как бы нового весеннего показа не было, поэтому все одеваем с той коллекции. Что бы я посоветовала? Во-первых, конечно, обязательно следить за модой. Что новенького, что интересненького есть. Я понимаю, что не все смогут одеть то, что предлагает наша мода. Но какие-то нюансы, расцветки, краски, приталенность, плечики, какие-то маленькие нюансы, это можно всегда подчеркнуть. Я думаю, что любой девушке в любом возрасте, любой комплекции, частичка моды всегда отдаст должное. Дотримуйтеся цих порад, і ви обов'язково знайдете свій унікальний та неповторний стиль. З вами була Вікторія Міглазова. До зустрічі!